Рівень вокалістів другого сезону вразить зіркових тренерів. Ждіть сюрпризів. Не буду скривати, я ужасно волнуюсь. Не помилитись, зрозуміти талант, не образити людину. Так звучить голос країни. А я боюсь не нажати ту дурацьку кнопку і зламати щось нічто. Досвід першого сезону, звичайно, є. Та все це завжди як вперше. Я обіцяю зробити все, що в моїх силах. Відкрити душу навстрічу голосу. Слухати, шукати, підтримувати. Бо це не просто шоу. Це нова історія. Голос країни. Нова історія. З 8 січня о 20:12 на 1+1.